Понад 3 роки тому, коли цю пісню «Другої ріки» під назвою «Секрет» почули слухачі, у кожного промайнула думка. А про кого ж, власне, співає Валерій Харчишин? Зі змісту нібито витікає, що про сина. Але чого ж тоді такі сумні слова? І зрозуміло, все стало тільки восени 2021-го, коли Валерій приголомшив зізнанням, що один з 3 його дітей, середній хлопчик, невиліковно хворий. І тільки з нами артист наважується заговорити про це знову. Повірте, Валерію, ще є про що вам розповісти. Життя співака, як виявилося, сповнене драм. Через що влітку Валерій сам потрапив до лікарні? І чи витримав його багаторічний шлюб численні випробування долі? Меланхолічний і задумливий Валерій Харчишин ділиться сокровенним ексклюзивно у ЖВЛ. Лідер гурту «Друга ріка» Валерій Харчишин відвертий у піснях, адже співає тільки про те, що сам пережив. А поза сценою рідко розкриває особисте. Та з ЖВЛ поділився наболілим. Коли ти з кимось поділишся, то трохи легше стає. Співак розповів, як пережив звістку про невиліковну хворобу сина. Я просто не вірив в це, що так багато може бути на одну людину. Та як вчиться з цим жити? Я думаю про те, коли нас не буде. Як він буде? Як спільне випробування вплинуло на шлюб музиканта? Цей зв'язок втратився. Та як доля і далі його випробовує? Коли Діма відкрив двері, зрозумів, що пожежа. Відверта розмова з Валерієм Харчишиним тільки у ЖВЛ. На сцені лідер гурту Валерій Харчишин і взнаки нападає, що відбувається за лаштунками. Так, на 30-й річниці незалежності в Маріуполі «Друга ріка» дала такого драйву. Ніхто й уваги не звернув, що Харчишин перші 3 пісні сидів на стільці. Чувствую магу. Бо вийшов на сцену на 6-й день після операції. Якщо в наркомана заберуть його дозу, він буде за нею боротися, так само, як, ну, сцена. А він мав реабілітуватись місяць. Я потім мене забрала швидка, мені було зле. Зараз Харчишин почувається добре та зізнається, операція була складною. Запідозрили в мене онкозахворювання і самі приймали рішення, не радячись зі мною. Це було питання життя, смерті. Валерію Харчишину видалили орган, що постраждав під час ДТП у 2007 році. Саме з тієї аварії в житті зірки почалася смуга випробувань, якій, здається, не видно кінця. Восени 2007-го Валерій поспішав з Києва до Житомира в пологовий будинок до новонародженого сина Євгена та дівчини Юлії, яка згодом стала його дружиною. Дорогою артист не впорався з керуванням і на великій швидкості в'їхав в дерево. Після зіткнення ще був притомний і встиг зателефонувати коханій. Бо я ще так сказав, типу, ти не знаєш, куди я їхав? Вона каже, як куди? До нас в пологовий будинок. Я кажу, який пологовий будинок? Ну, у нас син народився, який син. Та ДТП стала переломною в житті Валерія. Медики фактично дістали його з того світу. А сам співак каже, після неї почав передбачати недобре. Передбачити смерть я точно можу. Він переконався в цьому за 4 роки, коли в його старшого брата Василя діагностували онкологію. І хоч той за життя боровся до останнього, хвороба не відступила. Те, що рідної людини вже немає в живих, артист відчув у вісні. Я перед виступом ліг спати. Коли я прокинувся, я зрозумів, що він помер. Не встиг Харчишин оговтатися від цієї втрати, як знову страшне потрясіння. У 2016 році, на 5-му місяці вагітності, подружжя втратило сина. І менш як за рік знову новий удар. Вже середньому сину Валерія поставили невиліковний діагноз. Це хвороба не та, що відбирає життя, але вона просто робить тебе іншою людиною. І
він вже не той, чи він знає, хто він насправді. Ну. З такою звісткою мало хто здатен змиритися, але Валерій не той, хто буде скаржитися. Лише 2017-го цей ланцюг життєвих потрясінь співак виплеснув у пісню «Секрет». Я просто не вірив. Це розмова з Богом, вже коли в тебе терпець вже отут, да, все стоїть, ти вже кажеш, ну блін, ну якщо тобі так вони потрібні, то давай краще мене, бо я вже не можу на це все дивитися. Перший текст дуже особистої пісні лідер другої ріки показав не музикантам, а дружині. Єдине, що вона запитала, ти не боїшся? Я кажу, чого? Ну, накликати відео. Ну, ти ж про такі речі заявляєш. Потрібно було йти до психотерапевта, а я вирішив написати пісню. З цим болем Валерій Харчишин досі вчиться жити. І зізнається, надії не втрачає, хоч і шансів на одужання сина мало. Є випадки, мені розповідав лікар наш український, правда, дорослих людей, він лікував. Я не опускаю руки, насправді. Я переконую себе в тому, що змінювати слід не дитину, яка живе в нових реаліях, а змінювати потрібно себе. Я насправді думаю більше навіть не про те, як він буде існувати, поки ми живі. Я думаю про те, коли нас не буде. Як він буде. Випробування, що триває останні кілька років, відобразилося на шлюбі артиста. Спільний біль стосунків із дружиною Юлією не зміцнив. Кожен окремо жили життям хворої дитини і не зважали на одне одного. Зв'язок втратився. Сказати, щоб я не намагався налагодити, чи не робив достатньо якихось кроків на зустріч, то це не так. Можливо, не так робив їх. Можливо, дружина не так це робила. Запитання, в якому статусі подружжя зараз та чи живуть вони разом, артист лишає без відповіді. У нас є спільні діти, і ми маємо дбати про них. Як не крути, ми є друзями, ми є близькими людьми. Ніхто ні з ким горшки не бив, не сварився. Розраду Валерій Харчишин шукає в роботі, пише з другою рікою новий альбом, а ще очолює агенцію з авторських та суміжних прав. Каже, взявся боротися за справедливі виплати роялті саме тоді, як переживав найтемніші часи. Сублімація певна. Та, блін, я і так в лайні. Візьму ще одне лайно. Боротися за справедливу винагороду артистам виявилося дуже складно, але він цієї справи не кине. Ми просто не здамося, ми боротимося до кінця, до перемоги. А ще планує з Житомирщини нарешті перевезти поближче літніх батьків. Для них побудував будиночок поруч зі своїм в околиці Києва. Та найбільша мрія – відкрити сімейну справу із синами – старшим Дмитром та молодшим Іваном. Я дуже люблю працювати там з деревом. Я їх заохочую. Поки що не вдається, але я буду продовжувати це робити. Можливо, запустимо якийсь сімейний бренд. Та поки віжаки і столи, Валерій майструє сам. Іванка цікавлять лижі і програмування, а сина від першого шлюбу Дмитра не відірвати від пензля. Часом застаю його, коли він там щось грає на фну. Я не вимагаю, щоб він мені це показував. Харчишин не мріє, щоб діти продовжили його музичну справу. Благає Бога, аби тільки живі були і здорові, бо доля знову грається з ним. Навесні 2021-го, поки друга ріка виступала на «Голосі країни», вдома в артиста, коли вже всі полягали спати, почав тліти котел. Якби все пішло б не так позитивно, то я би приїхав вже в згорілий будинок, ну і там би всі були б в ньому. Побудив усіх вірний пес Барні, який відчайдушно гавкав під дверима котельні. Коли Діма відкрив двері, зрозумів, що пожежа, там дим. Та попри всі ці негаразди, здаватися Валерій Харчишин не збирається.
є такі уроки, оце як в мене зараз в житті, да, триває. Я не знаю, чи його можна пережити і вийти в позитив. Якщо я її вийду, то це буде якийсь надміцний залізний харчишин.